Рустам, розкажи враження. Ну, ти вже був у збірні, але тим не менше це був дебют на офіційних матчах відбору до чемпіонату світу. Розкажи враження, що там запам'яталося? Там все понравилось, очень високий уровень. Мы играли вот, Ирландия, Люксембург. Даже вот начиная со стадионов, с болельщиков. В Ирландии вообще было 30 тысяч болельщиков. Стадион, атмосфера, кричат, поддерживают. Атмосфера очень, очень сильная. И уровень игроков в целом вообще сборных очень сильный. И там люди играют в английской премьер-лиге. И вообще всех топовых чемпионатах. Ну, уровень очень хороший и нравится сильно. Ты сыграл только в одной игре. Поясни, почему так, как так сталось? Чи это запланировано было? В первой игре я не попал в заявку, потому что я приехал после Шахтера. Сразу у нас был тяжелый матч. И тренера сборной смотрели игру, видели, знали, что у меня и судороги брали в конце игры. И они мне дали просто восстановиться, потому что я был не готов физически сразу выходить играть. Вторую игру они меня выпустили на замену, и в принципе я понравился им, оправдал их надежды. И просто получилось так, что когда я вышел на замену, я получил травму. И не было уже замены, мне пришлось доигрывать через боль. Я не ушел с поля, потому что меня сильно похвалили там. И... Но я не ушел с поля, доиграл, и получилось, что третью игру не попал в заявку из-за травмы. З Ірландії у тебе був класний момент, ти пішов півполя пробіжав, вийшов майже сам на сам. Думав про це, тепер згадуєш, передивляєшся, як без ігра може по-іншому? Так, звісно, я пересматривав не один раз, і ну, треба такі моменти забивати, але це треба виходити на тренуваннях, постійно отрабатувати. Смотрел і аналізував, як мог по-другому чуть. Ну, так завжди, в усіх моментах. Ну, і плюс прикро вийшло, що Ірландія потім забила, так? Ну да, это футбол. А загалом результат, мягко кажучи, не дуже. Три матчі, ноль, одне очко. А чому так? Чи є взагалі шанси у Азербайджану відбирати таких команд, як Португалія, Ірландія, Сербія? Я думаю, шанси є, але потрібно для цього багато працювати, старатися. І на полі викладатися всім на 100%. Я думаю, можна відбирати очки. В будущем и выигрывать, и в ничьи играть, и как минимум не проигрывать точно. А что говорил ты с тренером, взагалі, что тебе говорил после этого, когда прощались, когда же вертался? Мы сильно много не говорили, он просто, он в интервью говорил про меня, что я молодец, что он видел, как я через боль, когда я упал с травмой, и судья не останавливал игру, давал играть, я через боль встал, потому что последние минуты мы выигрывали, надо было помогать команде. Я через боль добежал в подкате, сыграл, выбил мяч, и потом уже лег и попросил доктора. И доиграл до конца, не было замен. И он это хвалил меня, сказал, что такие должны быть футболисты. И он типа ему понравился этим. И просто и потом спрашивал, просто как мое состояние, переживал за меня. И говорит, что я нужен им, чтобы восстановился и на меня рассчитывает. Чи обговорювали твій гол з Шахтеру, хлопці в команді, чи бачили це все-таки? Не кожен гравець Азербайджану забуває Шахтеря. Та я приїхав, пацани, да, видели, просто що поздравили все, похвалили і тренера, і пацани з команд. Так сильно акцент на цьому не делали, просто похвалили і все поздравили, і все, і работали далі. Ну, скажи, чи в Азербайджані тепер вболівають за мене, слідкують? Да, да, 100%. Мені багато раз пишуть азербайджанські зрителі, фанати, вони мені пишуть коментарі в кучу, і на історії відповідають, і не за мене слідять, смотрять. Олег, вітаємо з дебютом, з дебютним викликом збірну, а розкажи, твої враження свіжі? Дякую. Ну, перше враження в мене, напевно, дуже позитивне, бо тому що це мій перший дебют в U21 збірній Україні. Не знаю, познайомився з тренером, з колективом. Все мені дуже сподобалось, все на вищому рівні. Тому ніяких проблем немає, тільки потрібно працювати, напевно, і доказувати з кожним матчем, щоб мене туди викликали. І, ну, я думаю, що
тренер бачив мою роботу і, звичайно, хотілося дещо також вийти на поле, ну поки тренер ще не бачив, що я готовий, напевно, до цього. А про що говорили з Ротаном? Що він тобі говорив, пояснив? Ну, звичайно, як я тільки приїхав, було багато технічної роботи. Десь на початках я той починав на новій позиції і не все розумів, тому, напевно, це стало причиною тому, того, що я не грав. Але, звичайно, з кожним тренуванням я, ну, напевно, ставав все краще і кращим. Ми також, ну, як закінчили от наш збір, він сказав, щоб я не розстроювався і працював все дощі і дощі. А яка позиція тебе награвали? Правим защитником. Ти прийшов у збірну, тебе викликали, нарешті молодіжка почувала гравати, так? Ну так, да, як факт. А що можеш сказати про суперників сербів, вірменів, їхні команди? Ну, щодо сербів, чесно, іменно моя думка, я вважав, що вони сильніші. Тому що коли я був U19, ми грали проти них і там була досить непогана команда. А спустя 3 роки, ну, щось, мені здається, там трошки змінилося, і ми їх пройшли, я рахую, що, ну, повністю переіграли. А щодо вірменів, я рахую, що в нас клас вищий, ми мали їх ще закривати у першому таймі, ну, але вийшли як вийшли. Добре, що виграли і взяли 3 очка. А що сказав Ротан, коли прощалися, чи сідучи коли? Ну, у нас було, чесно, дуже. До нас і заходив і президент ФФУ, дуже багато людей, тому закінчили ми на хорошому позитиві. І, ну, нам побажали удачі в клубі і також, ну, щоб ми верталися здоровими, як то кажуть, і з таким же настроєм збірно. Як зустріли в команді, чи була якась посвята, чи якісь там процеси? Так було. Я, типу, ну, перше моє враження взагалі Ротаня, бо тому що коли я ще був дитиною, я бачив його на футбольному полі, тому для мене це було десь таке трошки вау. А так взагалі я з багатьма хлопцями знайомий, тому для мене не було ніяких проблем. Типу. А ті, що Шахтаря, нічого не згадували за останній матч, не казали тобі? Так, були багато жартів, чесно. Ну, але це все так, тільки жарти і нічого більшого. Ну, ми на позитиві тренувалися, так, напевно, перший день все це оминуло і потім, як то кажуть, було єдиним цілим. А у збірні бачили твій гол зорі? Так, теж було, як то кажуть, багато розмов про це, ну, але це так, одиниці. А воно награвало тебе так само на скутових? Чесно, ну, на початках, напевно, на збірну Сербію ні, а на Вірменії я, чесно, думав, що десь може буде я грати, ну, але вийшло, як вийшло, знову ж. Це рішення тренера. Чи будуть тренерський штаб передивлятися матчі Мінаєм? Це таки багато молоді. Так, чесно, він дуже багато питався про мене, там, про наших молодих гравців. Ну, чесно, і багато відгукувався про хороше, тому я думаю, наша команда, ну, взагалі, наша команда, я рахую, має такий клас, що зовсім дозволяє грати в збірні і навіть вище. Тому ніяких проблем, думаю, в цьому немає. Ну, ще таке питання. Зараз збірники приїхали. В якій ви формі? І чи зможете ви допомогти нам в неділю? Ну, знаєте, це таке чесно риторичне питання. Ну, я працюю кожен день, тому в якій я формі? Звичайно, я, може, 2 гри не грав і десь, можливо, десь вийшов трошки, може, десь тонусу. Але мені здається, кілька тренувань я це набуду.